Доброго дня, шановні глядачі. Дуже радий вас вітати. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. І зараз у нас, друзі, час настав, мені здається, поговорити нарешті знову ж таки про війну. А про війну треба говорити з тими людьми, які в ній дійсно розбираються. Як уже багато разів це доводив в нашому ефірі, далеко поза ним. Він себе воліє називати поки що просто, напевно, військовий, ну я не знаю, там просто представник, давайте так, одним з групи «Інформаційний спротив», Костянтин Машовець. Добрий день, пане Костянтине. Пане Костянтине, чи ви мене чуєте? Добрий день. Так, добрий день. Власне, питання одразу у нас, я знаю, що у нас не так багато часу, то ми спробуємо, давайте, якомога швидше. З вашої точки зору, яка є загальна зараз ситуація на фронті, чи можна говорити про те, що стратегічна ініціатива тепер вже належить українським військам? Ну, скажімо, на окремих операційних напрямках так, ініціатива перейшла до українського командування. Я маю, ну, а якщо брати в цілому, тобто, грубо кажучи, чи можна говорити, що російська армія, ну, скажімо так, після харківської, ну, не знаю, чим, контрнаступу чи наступу української армії, на даний момент, в принципі, не володіє ініціативою як такою, тому що змушена реагувати вже за тим, що буде робити українська армія. Чи все ж таки ні, на деяких напрямках вона буде пробувати продовжувати нав'язувати, грубо кажучи, свою волю Збройним силам України? Ну, я би сказав так, боротьба за стратегічну ініціативу, загальну ініціативу у війні, вона ще не закінчилась. Ще зараз триває період боротьби за цю ініціативу. Я зрозумів. Тобто, чи можна зараз говорити, що ця харківська наша наступальна операція на даний момент, ну, якби зупинена? Чи, по суті, ті дії, які зараз відбуваються, ну, про які офіційно вже повідомляє Генштаб, тобто те, що ми просуваємося в поймі Сіверського Донця, що ми там маємо вже плацдарми на Осколі і так далі, чи це може говорити про те, що, по суті, це є продовження цієї операції? Чи це вже щось нове, якась оперативна? Що це таке? От як це все можна охарактеризувати зараз? Ну, я якби не чув, щоб Генштаб наш офіційно, скажімо так, декларував закінчення, які або я взагалі якісь обозначав рамки наступу. Тобто це можна трактувати як завгодно, і як наступ, і продовження, і другий етап наступу, і як окремі якісь дії, скажімо, тактичного масштабу в окремій зоні операційний, ну, це вам ніхто точно не скаже. Я маю на увазі ваша особиста точка зору. Це, по суті, вже початок щось нового, чи це просто продовжується, власне, той імпульс, який був взятий під Балаклією, там, Болохів Яром, Ізюмом і так далі? Ну, я не думаю, що тут можна оперувати такими термінами, як там імпульс, там, або відносити ті чи інші дії до, скажімо так, періоду активації або навпаки оперативної паузи. Скажімо так, це я би обозначив це як продовження наступу. Ну, може, іншими темпами і з іншим загальним задумом. Зрозумів. Тепер давайте, ну, так швиденько пробіжимося по всіх так наших оперативних напрямках. Давайте спочатку правобережжя Херсону. Що, ну, давайте так. Наскільки, з вашої точки зору, дійсно українська армія наблизилася до мріяної нам історії, коли весь цей плацдарм буде фактично відрізаний від Лівобережжя? Бо ми знаємо, що там вони поставляють ГСМ через трубу. Ще достатньо далеко до цього. Ну, от з вашої точки зору, ну, знову ж таки, виходячи з того, що ви пишете в своїх звітах. Я повторюю, це ще достатньо далеко до цього. Зрозумів. Скажімо так, з чим у них там найбільші проблеми? Якщо брати ГСМ, особовий склад, озброєння, там підвезення, підкріплення, от з чим найбільші проблеми? Враховуючи ті проблеми, які Україна... Ну, найбільші проблеми у них можуть возникнути, поки в них з цим проблем немає. Можуть возникнути з озброєнням, військовою технікою. Ага, тобто підвоз? Якщо інтенсивність бойових дій буде там підтримуватися на достатньо високому рівні і або навіть зростати, то головна проблема у них виникне спочатку з озброєнням і військовою технікою, а потім виникне проблема з боєприпасами і, скажімо так, розходними матеріалами штибу палива, продовольство і таке інше. Зрозумів. Наскільки можна говорити, ну от я не знаю, наскільки ви сприймаєте цю структуру в якості,
скажімо так, авторитетного джерела, але от Інститут вивчення війни заявив, що українські збройні сили дуже наблизились до того, що в найближчі буквально кілька тижнів звільнити Херсон. На мій погляд, дуже оптимістичний прогноз. Як вам він? Так само. Занадто оптимістичний. Я зрозумів. Добре, у своїх звітах ви зараз пишете, що Росія продовжує накопичувати резерви в районі, особливо Запорізької області. Тобто, ну, Генштаб у нас і ГУР сьогодні заявило, що вже росіяни перейшли до формування третьої навіть лінії оборони на деяких напрямках. Хотів спитати, тобто, грубо кажучи, про що це свідчить? Тобто, це свідчить, що росіяни вважають найважливішою ділянкою фронту, власне, оцей Мелітополь, Токмак і так далі, бо це той самий сухопутний коридор до Криму, і там вони збираються битись до останнього, чому саме там? Чи вони там бояться наступу української армії? В чому причина? Ну, Мелітопольський і Маріупольський, скажімо так, це подвійний напрямок. Ось, ну, це очевидно, це ще, скажімо так, генерал Грульов такий є в них, якщо пам'ятаєте, такий воєначальник з обличчям п'ющого комбайнера, який дуже любить приймати участь у пропагандистських шоу. Він цей ще він казав колись, я, якщо не помиляюся, декілька тижнів, тому що я би на місці українців ударив би на Маріуполь і розсек би групіровку. Ну, він, скажімо так, невільно визначив найбільше побоювання російського генерального штабу, розсічення угрупування на кримському напрямку, на Мелітопольському, і переривання сухопутного коридору в Крим. Ось, ну, зрозуміло, що в такому разі під загрозою становиться як угрупування російських військ на Херсонському, на Миколаївському напрямку для них, а для нас на Херсонському. І Збройні Сили України отримують можливість вийти безпосередньо на підступи до півострову Крим, основної тилової бази на цьому південно-західному театрі військових дій. Зрозумів. Тому Росія цього дуже боїться і стягує туди. Ну, вона не боїться, да. Вона, скажімо так, намагається цьому завадити, зробити це неможливим. Зрозумів. Тому, ну і ще, звичайно, хочу спитати про те, що продовжуються дуже активні бої на Донецькому напрямку. Дуже жорстокі бої, я би сказав, там в районі Авдіївки, в районі Горлівки, Бахмут, ну, тобто, весь цей фаз фронту. Тобто, Росія там пробує продовжувати наступати. Який смисл цих діях? Тобто, це спробує сковувати наші сили, бо, ну, наскільки я розумію, у них же був план, звичайно, оточення, скажімо так, вийти на Слов'янськ, Краматорськ, там, з Ізюма, і, звичайно, з боку, там, Донецька, і там, ну, коротше, великі клєшні, як ви самі описували, зробити, північної клєшні вже немає. Який смисл зараз гнати на убої, особливо на Бахмут людей? В який тут, в чому прикол? Поясніть, будь ласка. Ну, це виконання, реалізація плану війни, скажімо так, загального. Те, чого вимагає від російських військових їхнє політичне керівництво, військово-політичне вище. Вони намагаються досягнути тих результатів, які б можливо було видати за якусь перемогу у війні. Розумієте? Ну, тобто їм треба, скажімо так, щось досягнути, яких результатів, вийти на якісь рубежі, які можна видати згідно, скажімо так, раніше обозначеного, накресленого, як результати війни. Ось ми вийшли на кордони, скажімо, ДНР, так званий, ЛНР. Ось, і, значить, все, можна війну припиняти і тоді апелювати до цього, до закінчення війни. Ну, звісно, що це намагання, скажімо так, утопічні на сьогоднішній день. Ну, росіяни, особливо у війську, вони не схильні рефлексувати по таким незначним, на їх погляд, причинам. Вони виконують поставлені завдання. Значить, це як з того послів'я про алюміній. Зрозумів. Вони,
Вони копають звідси до обіду, розумієте? Ну. Зрозумів, зрозумів. Добре, ще одне питання, пане Костянтине. Хотів вас питати, дивіться, останні кілька днів вже багато є інформації про використання на фронті іранських бойових безпілотників ударних. Є інформації про, на жаль, успішне їх застосування, є інформація про те, що ми їх там і збиваємо і так далі. Ну там різна інформація надходить, там у нас тут були люди і там із центрів підготовки БПЛА, які говорять, що, в принципі, апарат такий, я б не сказав, що супер там ефективний, але тим не менше в умілих руках, звичайно, особливо якщо повезе, то цілком навіть може бути достатньо небезпечним і для броньованої техніки і так далі. Що ви знаєте про це, наскільки вся ця історія може вплинути на хід бойових дій, наскільки вона не... Нічого не знаю, у мене немає на цей рахунок інформації. Так, я вас зрозумів. Добре, тоді ще один момент, який хотілося б спитати. Дивіться, ну, я думаю, ви чули, що сьогодні, як по команді, з різницею там в 5 хвилин, всі лімітрофи російські там колабораціоністи позаявляли про те, що у них там терміново, там протягом буквально наступних там 3-4 днів будуть проведені так звані референдуми, ну, понятно, з очевидним результатом, про те, що вони хочуть приєднатися до Росії. Відповідно, в російській Госдурі сьогодні прийняли там ще відповідні правки, які там дозволяють тепер вводити поняття мобілізація, воєнне время, що не можна з армії тепер піти і все таке. Тобто, судячи з усього, вони готуються до того, щоб формалізувати ту так часткову мобілізацію, яка в Росії, по суті, давно вже йде. Наскільки ця історія може вплинути саме на хід бойових дій? Ми зараз не про зовнішньополітичні якісь речі, там не про... А от саме от хід бойових дій. Ну, безпосередньо зараз і безпосередньо вона ніяк не вплине, вона вплине гіпотетично лише з часом. Ну от, давайте спробуємо, якщо можна спрогнозувати, з яким часом... Що саме це може дати Росії і взагалі, ну, от наскільки, бо, ну, скажімо, дуже багато хто говорить, що ця мобілізація може стати катастрофою для Росії, тому що у них немає ні системи, ні структури і так далі, але ж вони можуть призивати цих мобілізованих, ті частини, які вже є, кадри і так далі. От розкажіть, будь ласка, якщо можна, ну, проаналізуємо, наскільки це може бути небезпечно, коли, що, ну, так, трошки, ну, не те, щоб пофантазувати, але от спрогнозувати і проаналізувати на кілька місяців, півроку наперед. Ну, по-перше, їм потрібно буде час для того, щоб реалізувати, ну, принаймні зібрати якусь кількість людей. Це займе не менше 2 місяців, на мій погляд. По-друге, ну, їх треба озброїти, спорядити і забезпечити усім, значить, необхідними засобами ведення війни. Це також займе певний час. Ну, точно я вам сказати не можу, це залежить від обсягів того ресурсу, який військово-політичному керівництву Росії, ну, вдасться залучити до мобілізаційних кроків. Потім їх треба навчити, провести бойове злагодження, сформувати якісь певні формування військові. Ну, це роботи ще на визначений термін. Я не знаю, я не візьмусь вам спрогнозувати якісь конкретні сроки, терміни. Це все дуже по місцю, треба дивитися на те, що є в розпорядженні мобілізаційної системи російського війська і загалом у розпорядженні влади. Як вона це буде забезпечити ресурсами. На сьогоднішній день я не бачу особливих, скажімо так, здібності, можливості мобілізаційної системи російської провести це у цю мобілізацію, ну, нехай навіть частково, не повно, а частково, швидко, ефективно і забезпечити результат у вигляді формування якихось там, я не знаю, оперативних чи стратегічних резервів. Не бачу можливості. Зрозумів. Тобто, по факту, ми можемо говорити, що це все одно багато в чому, ну, по-перше, спроба залякування нас і Заходу, що от, мол, зараз ми... Ну, цілком можливо так, а можливо вони спробують це реалізувати на практиці. Я вам не скажу зараз, я не телепат, не можу, ну, звичайно, сказати, як вони будуть діяти в цьому випадку. Скажіть, будь ласка, ну, ви як людина досвідчена, ну, тобто, багато хто говорить, що, в принципі, мобілізація, ну, от якщо вона, ну, тобто, це не тільки ми говоримо, це навіть російські опитування говорять про те, що дуже непопулярна ця війна в тому смислі, що, типу, якщо треба брати самому зброю в руки, йти воювати, а не дивитися на неї по телевізору. Як вам здається, наскільки воно може викликати якісь такі, от, ну, от процеси, які нам би для нас були б дуже бажані, тобто, ефект там Афганістану, чи навіть там ефект якогось там 17-го року, коли війна стає вкрай непопулярною, люди не хочуть
воювати, і в принципі люди починають отримати повістки, там не приходять. Тільки не настільки. Не настільки. Тобто ви думаєте, що будуть іти? Отримав повістку, піде в армію, грубо кажучи, стандартний росіянин. Ну, скажімо так, не... він не буде, він буде йти туди під острахом переслідування кримінального або якогось іншого, з якихось інших мотивів. Я не бачу поки зараз у російському суспільстві особливо, скажімо так, стану такого морально-психологічного щодо пред'яви претензій до своєї влади з приводу цієї мобілізації. Це для російського суспільства зараз це не привід для якогось, скажімо так, соціального бурління. Просто ви розумієте, я чому питаю, тому що ну, от мені, ну, ми ж все-таки з вами про більше військовий аспект говоримо. Мені цікаво, наскільки ефективними можуть бути частини. Окей, навіть там, умовно кажучи, там спрогнозуємо, як ви сказали, 2 місяці, поки їх набрали, їх там хоч трошечки злагодили, дали їм зброю, там тра-та-та, і відправили на фронт. Наскільки, скажімо, їх боєздатність може гіпотетично відрізнятися від тих кадрово-контрактних частин, які зараз перебувають, ну, окрім там мобіків, ЧВК і так далі, які перебувають зараз на українському фронті? Ну, можете відрізнятися, можете не відрізнятися, все залежить від якості підготовки і оснащення. От, я ж про це... Ну, вони можуть і переважати їх у бойових якостях і бойових спроможностях, можуть і поступатися їм вагомо. Просто... Все залежить від конкретних умов підготовки і оснащення. Я чому питаю? Ну, тому що, знову ж таки, там всі західні там інституції, там експерти, генерали, вони всі говорять про те, що, ну, дійсно, одним з найбільших успіхів України те, що ми вибили достатньо серйозно кадровий такий кістяк російської армії, що через це падає якість управління, недостаток офіцерів, особливо там лейтенантів, капітанів, тобто управління рота батальйон. Відповідно, у мене питання тоді, от за рахунок чого вони тоді можуть бути більш якісними, ніж, от, як ви сказали, ті, що є зараз? Тобто, хто їх буде готувати тоді, якщо от є така візія? Організаційне ядро кадрове російського війська. Ну, а наскільки воно досі зберігає, скажімо так, свою... Зберігає воно. Ви питаєте мою точку зору чи точку зору генералів американських? Вашу абсолютно, пане Костянтине. Ну, так я ж кажу, на мою точку зору воно зберігається, воно здатне проводити формування резервного компонента в війську. Зрозумів. Добре, ще один момент на закінчення нашої розмови. Скажіть, будь ласка, ну так, якщо от стратегічно оцінювати, як ви думаєте, чи є шанс, ну, в поганому смислі слова, що Росія спробує не просто там втримувати позиції, як всі говорите, а спробувати десь піти в умовний якийсь наступ? І де б цей наступ ви б могли спрогнозувати, умовно кажучи, саме російський, не український? Про українські плани ми, безумовно, говорити не будемо, це не наша парафія і прерогатива. Звісно, зможе. Ну, війна – це зіткнення двох задумів, двох воль на полі бою. Ну, власне, доктрина, яка зараз лежить в основі оперативного мистецтва, яким користуються російські, скажімо так, органи військового управління, це доктрина, яка розглядає наступ як основний шлях, метод і інструмент досягнення результатів війни. Звісно, вони спробують піти у наступ. От чи можна гіпотетично спрогнозувати, де, от з вашої точки зору, ви б це зробили, якби от вас... Знаю, я, в мене немає на цей рахунок думок. Ну, а виходячи з ваших, скажімо, звітів, які ви пишете, як вам здається, де є відповідна концентрація сил, яка, в принципі, є загрозливою для України? Ще раз повторю, в мене немає думок з приводу того, де вони можуть піти на наступ. Я не... скажімо так, немає можливості читати думки людей, які планують і організують ведення бойових дій з боку Російської Федерації. Не можу сказати. А концентрація і розташування, оперативна побудова військ – це не, скажімо так, ще один із факторів, який свідчить про якісь наміри, конкретно щодо наступу або щодо оборони. От, я б не вагався робити саме на
на оперативній побудові військ російських висновків щодо їх можливості наступати або оборонятися на тому чи іншому ділянку. Вон ділянці, вони, звісно, розташовують свої війська з визначеними цілями, з якоюсь метою, це очевидно. От, ви цілком вірно зазначили. На сьогоднішній день певна логіка, або, скажімо так, сенс у оперативній побудові російських військ на певних напрямках існує. Однак, однозначно стверджувати, що от саме тут вони спроможні перейти у наступ найближчим часом або в подальшому, я б не взявся. Зрозумів. Добре, дякую вам дуже, пане Костянтине, що знайшли час. Це був Костянтин Машовець, інформаційний спротив, військовий блогер, на якого раджу вам підписатися, якщо ви хочете почитати про те, що таке війна в реалі, а не в варіанті «Ура, ми вже перемогли». У нас нечастий момент, але зміна гостя. Ну, натомість вона відбувається тому, що нам треба зараз поговорити про вже не суто військовий, скажімо так, елемент сьогоднішньої картини дня, тому що насправді, як ви розумієте, зараз головною топ-темою дня є те, що от сьогодні буквально протягом там, 15 хвилин, це навіть смішно, були оголошено там російськими ублюдками, будемо їх називати там, я не знаю, вибачте, я не буду їх називати якось по-іншому, тому що це насправді не влада, ніхто, це просто відповідні рашистські маріонетки на поки що окупованих територіях України, заявили всі дружненько, що вони і в Донецьку, і в Луганську, і в Херсоні, і в Запоріжжі, що вони, значить, будуть проводити так звані референдуми про воз'єднання з Рашкою. Причому просто з історичною швидкістю, буквально через 3 дні вони збираються всі це починати, ці так звані референдуми. Ну, тобто, по факту, це абсолютно очевидно, що на ці дати вони не готувалися, але щось сталося таке, що змусило їх різко всім заявити, що ця вся історія буде. От про все це і не тільки про плани Росії, ми зараз поговоримо з Павлом Лисянським, директором Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Пане Павло, добрий день. Чи ви мене чуєте, бачите? Вітаю, пане Богдане. Так, чую. Все добре. От, до речі, додам, що важливо те, що пан Павло у нас родом, на жаль, з поки що окупованої частини Луганської області, тому якраз ця розмова, я думаю, для нього буде особливо важливою і, я би сказав, такою, яка має всі ознаки особистої. Коротше, питання буде дуже просте. Поясни, будь ласка, з твоєї точки зору, чому саме зараз пішло таке різке загострення, і абсолютно очевидно, що це сталося у всіх одночасно, тобто це не випадковість. Чому саме зараз, чому навіть вже не про яке 4 листопада мова не йде? Абсолютно очевидно, що вони не встигають ні підготувати навіть картинку нормальну для цього, тим не менше. Що сталося, чому, і так далі. Твої міркування з цього приводу. Ну, я хочу сказати, що ми постійно ж моніторимо там ситуацію і, знаєш, я бачив на власні очі плани окупантів по проведенню агітаційних заходів до підготовки референдуму, і вони були на протязі всього вересня 2020 року. Тобто, твої слова, що це вони так спішать, вони підтверджуються, так, загалом. Буквально вчора, з чого все почалося, так, ці прискорені швидкості. Вчора до ватажків ЛДНР Пасічника і Пушиліна звернулися, є такі утворення на території окуповані і на території Російської Федерації, ж такі зеркальні об'єднання, як Общественні палати. Вони звернулися до Пасічника і Пушиліна, ті в свою чергу почали це медійно розкручувати, і вчора ввечері вже був такий галас, що чому зараз, чому така зміна і таке інше. А потім я відразу написав статтю на Лівому березі, сьогодні її опублікували з цього приводу, чому там такі процеси. Там, там два питання. Перше, звичайно, і основний, це те, що контрнаступ Збройних сил України ламає політичні наміри Російської Федерації, так, для проведення цих псевдореферендумів. Як було, вони ж думали, все спокійно, все там. Ще з літа казали про контрнаступ на Херсонщині, вони думали, що ми не почнемо нічого, а тут бац, і велику частину території України деокупували, і в самих так званих ЛНР, ДНР почалася паніка, буквально окупанти почали біжати на кордон з Російською Федерацією, колаборанти, я маю на увазі, так, там колаборанти, військові,
І навіть прикордонна служба ФСБ Російської Федерації, там прикордонники в Росії до вражці до ФСБ входять, перекрили кордон. Ось для того, щоб їх не пускати, тобто контролювати. І вони побачили, що ситуація буквально за там тиждень, якщо ЗСУ продовжує контрнаступ, а збройні сили вже знаходяться під Лисичанськом, вони зрозуміли, що ситуація може докорінно змінитися, і вони почали це дуже швидко впроваджувати. Але там є ще один такий нюанс. Розумієш, головний гауляйтер окупованої частини України зараз – це Кирієнко. Але у Кирієнка є свої внутрішні конфлікти. І зараз в нього дуже потужний конфлікт з місцевими колаборантами, які 8 років в так званій ЛДНР, да, вони сиділи, все добре, пилили бюджети, відкатували своїм кураторам в ГРУ та ФСБ, і все було добре. А тепер прийшов Кирієнко і почав на ключові посади призначати призначенців з Росії, які там пройшли конкурс, там лідери, там молоді лідери, те, що він впроваджував на території Росії. І вони почали задавати питання, а ми тут де? Ну, да. І відповідно вони почали саботувати і накази цих призначенців, тому що всі ланки окупаційної влади їм не вдалося замінити, да, на своєму рівні. У них почався конфлікт, там овочі сезонні, там по тройній ціні, там, ну і таке інше, там багато питань. Тобто вони піднімали протестний настрій населення всередині цих окупованих територій. А в свою чергу ФСБ там через Патрушева писали звіти інформувати Олеполи Путіна, що дивіться, яка наразі ситуація на тимчасово окупованих територіях. Вони бунтують, колаборанти біжать. Всередині Російської Федерації Кадиров двері ногою відкриває. Муніципальні депутати просять Путіна, вимагають від Путіна, щоб він пішов у відставку. І потрібно ж розуміти, що крім тимчасово окупованих території в Україні, Кирієнко ще опікується внутрішніми процесами всередині Російської Федерації. Тому, за моєю інформацією, на вчорашній день через всі общественні палати, да, Кирієнко спробував зробити такі, знаєш, звернення громадськості, тому що основне покликання цих громадських палат – це фактично громадськість, яка працює з владою. Це таке була розробка Російської Федерації, і саме її впроваджував Кирієнко. А зараз через ці палати, ось ЛНР, ДНР, які знаходяться там, він лобіює там великий фінансовий проєкт з фонду президентських грантів Російської Федерації, у них навіть таке, і там заходять кошти, відповідно, це його сфера впливу. Він і почав прискорювати ці процеси. І навіть, розумієш, станом на вчора на вечір, голова окупаційної цієї палати громадської, Карякін, це відомий колаборант ще там з 2014 року. Він заявив, що про дату проведення референдуму говорити зарано. Що це не так все просто. Так. І це їх в відкритих джерелах, розумієш? Це підтвердження того, що це було в них не по домовленості. Тому що Пасічник нещодавно звернувся за допомогою до Кадирова, навіть туди з'їздив, вони там орденами обмінялись, тому що його почали з'їдати, ну його вже, ну їх вже давно хочуть об'єднати, там ЛНР, ДНР, і звичайно для Пасічника не знайдеться там місця. А от Пушилін, він навпаки співпрацює з Турчаком та Кирієнко. І тому на сьогодні, вчора на вечір вони намагалися це лобіювати. Ну сьогодні вже на післяобід стало зрозуміло, що Кирієнко, ну, зміг там пролобіювати в Кремлі, і цим так званим референдумом дали старт. Ось. І тому на сьогоднішній день ось дві причини. Перше – це контрнаступ, друге – це внутрішньополітичні протистояння. Тому що якщо б Кирієнко його сьогодні там не проведе там в короткий строк, так, то там через 2-3 тижні він його зовсім не проведе, територія буде деокупована. І тоді він буде за все відповідальний, його зроблять крайнім, тому що, як я тобі сказав, там є інші групи впливу, які і так добре себе там почували, пилили бюджет, і їм там Кирієнко зовсім не потрібен, вони там зі всім справлялися. І все. І тому ось такі два ключові питання, да, на сьогоднішній день. І зараз ми говоримо про те, що вони збираються провести референдуми на тимчасово окупованих територіях України на всіх в найближчі 2 тижні. Тому що зараз вони проводять на так званих ЛДНР, і вони навіть зробили вже закони
да, про проведення цих референдумів. Я ці закони читав. Там вони обіцяють, ну, принаймні Кремль обіцяє, що так звані ДНР і ЛНР війдуть в склад Російської Федерації як окремі суб'єкти. Ну, розумієш, як республіка там Бурятія, Татарстан, ось так, і війдуть ці ДНР і ЛНР, і їх конституція просто буде адаптована до законодавства Російської Федерації. Принаймні, можна сказати, що в них ці процеси синхронізації їх законодавства окупаційного з законодавством Російської Федерації проводяться ще з 2021 року, ну десь з лютого 2021 року. Тому до цього вони процесу готові. І ще одне цікаве, да, що дає проведення так званих референдумів. Я впевнений, що ти слідкуєш за процесами примусової мобілізації, да, на тимчасово окупованих територіях. Так ось дивись. Якщо вони приймають, ну, анексують територію і об'являють, що це територія Російської Федерації, то всі чоловіки, які знаходяться в тому числі і на новоокупованих територіях, да, підуть пушечним м'ясом на фронт. А на тимчасово окупованих територіях так званої ДНР ЛНР там вже немає людського ресурсу, там вже мобілізувати нікого. Всіх, кого можна було, там забрали, інші втекли. І тому таким чином вони ще вивільняється людський ресурс для того, щоб проводити там наступальні дії, тому що вже російська армія доблесна, в лапках кажу, окупаційна, вона фактично не може воювати без ось таких передових отрядів пушечного м'яса. Вони більше ні до чого не здатні. Тому ситуація на сьогоднішній день така. За моєю також інформацією, вони до референдумів, ну, як готові? Вони не готові, тому що це ж не буде за стандартами ОБСЄ, там, наглядачі і таке інше. Вони зроблять це для картинки, там, для якогось сюжету Russia Today, зроблять там на одному там дільниці, наприклад, в Северодонецьку ще десь, і запустять, що референдум провели. Вони навіть закупили генератори для проведення цих референдумів, а в цьому законі сказано, що проведення референдумів може бути здійснено в приміщенні або на придатній території для цього. Тобто, ну, я не знаю, може і під відкритим небом щось там будуть проводити, тому що вони ж, ну, наприклад, попасно розтрощили в хлам. Де там проводити, там ні одного приміщення живого нема. Ну, розумієш. Тому питання в тому, що ситуація складна, ми наразі її вивчаємо, моніторимо. Я думаю, що навіть під час проведення цих референдумів, ми, як і завжди, як і в минулу річ, якщо пам'ятаєш, у 2021 році вони проводили вибори до Держдуми Російської Федерації. Це був такий собі, напевно, в них така тренування перед оцими завданнями, які вони зараз впроваджують. То я думаю, що ми будемо мати інформацію, зробимо звітів і проінформуємо міжнародне співтовариство, яким чином вони проводили фактично. Ну, це анексія, да? Вони окупанти, їх весь світ визнає окупантом, тому це ніякі не референдуми, це просто рейдерська анексія в міжнародних масштабах. Ось це цього ніхто не визнає для України, для Збройних сил України це нічого не змінить. Тобто, але ще одне я хочу сказати. За баченням політологів з Російської Федерації, а я тобі хочу сказати, що, ну, там, за останній рік я вступив на в аспірантуру на політологію, да, і розбираюся в цих процесах, і налагодив зв'язки з політологами там Казахстану, Російської Федерації. Так ось вони мені кажуть, що в 2023 році повинен був статися транзит влади в Кремлі. Але Путіна вони не можуть там прибрати на пенсію. Його можна прибрати, як вони кажуть, тільки в труну або на підвищення. А підвищення що мається на увазі? Це союзна держава, про яку вони дуже довго й казали. Тобто Росія, Білорусія, можливо, там тимчасово окуповані території Грузії, можливо, Придністров'я, там бунтують в них в Молдові ще Автономна Республіка Гагаузія, яка входить до складу Молдови, але вона повністю проросійська. Так от. Навіть на станом на квітень в Південній Осетії заявляли наміри проведення референдуму по об'єднанню з Російською Федерацією. Поки що це тема притухла. Але на підтвердження того скажу тобі наступне. В квітні 2022 року вперше на Донбас приїхав Дмитро Мезенцев. Дмитро Мезенцев – це
секретар Генерального совету союзної держави Росії і Білорусі, і він привів 3 мільярди рублів на підтримання окупаційних адміністрацій ще в квітні. І там вони проводили нараду з Кирієнко, там Турчаком. Ну, вони там всі були в Донецьку в той час. Ну, проводили нараду щодо розширення дії союзної держави. Тому тут ще одне питання. Розумієш, групам впливу там в Кремлі їм Путін багатьом набрид. Да, і вони хочуть виконати проведення оцих референдумів як умову транзиту влади в 2023 році. Тому я думаю, що після оцих проведення фейкових референдумів ми побачимо політичні процеси активізації союзної держави Росії і Білорусі щодо приєднання до них цих територій. Ну, ось якось так. Це принаймні те, що мені казали політичні аналітики, які працюють по пострадянському сектору. Ти мені поясни, отже, тобто ти хочеш сказати, ну, понятно, можна не сумніватися, які будуть ці референдуми, вони там намалюють будь-які цифри, ми навіть не будемо, бо це ніякі не референдуми, ти сам це сказав правильно. Відповідно, вони дуже швидко це все приєднають, типу, формально до Росії. Тобто ти хочеш сказати, що це не для війни? Ну, тому що дуже багато хто, ну і плюс російські пропагандони зараз розганяють, от, зараз ми їх присоединимо к себе, а значить потім, якщо типу, на нього будуть нападати, то тоді, значить, ми по ним ядерною бомбою жахнем, суки. Ну, типу так, от мені тому цікаво, який сенс. Дивись, ми жахали вже по Криму, скільки бавовно було, так? Ситуація така ж сама. Да, це теж тимчасово окупована територія України, ми її називаємо тимчасово окупованою територією, тимчасово анексованою територією України. Вони називають, що це територія Росії. Скільки ми там бавовни зробили, ні про яку ядерну зброю і мови не йшлося. Бачення експертів, да, яким я довіряю, їх інформація підтверджувалась на 90%, що вони це роблять як умову проведення транзиту влади 2023 в Російській Федерації. Тобто це ось питання України і військова агресія проти України з кінцевим її результатом прив'язана до внутрішньополітичних процесів зміни влади в 2023 році. Ось це те, що вони мені сказали. Я зрозумів. Тобто, грубо кажучи, давай ще раз просто, ти дуже цікаву давай. Версію просто зараз висловив, прям взагалі огонь, на мій погляд. Тобто, грубо кажучи, вони хочуть відправити Путіна, ну там зробити його керівником умовно якоїсь союзної, таким Горбачовим 2 зробити, яка по факту нічого вирішувати не буде, бо що все одно все вирішує президент РФ. А от президента вони хочуть поміняти. При цьому, ну чи готові вони втратити ці окуповані території? Ну, грубо кажучи. Тобто, ну ми ж от правильно, як і ти сам сказав, і ми це абсолютно всіх очевидно, що Збройні сили України абсолютно зупинятись не будуть, згідно всіх міжнародних уже свіжих всіх заяв. Ми маємо повне право наносити будь-які удари по території, які є міжнародно визнаними українськими. Це і Крим, і Донбас, і ну понятно, і тим більше Херсон, Запоріжжя. Відповідно, для нас нічого не змінюється. Вони що? Ти хочеш сказати, що вони просто якусь віртуальну фігню зроблять, і типу, що далі? Що це змінить? Ну я просто не можу зрозуміти. Тобто вони ж не зупиняться від цього, війна ж не припиниться від цього жодним чином. Згоден з тобою, але це забаганка диктатора. Тобто він хоче стати генсеком. Пам'ятаєш багато разів, для мене це така трагедія, там Радянський Союз розпався. Все. Тому він хоче відтворення цього Радянського Союзу. Навіть Стрілков, да, якого дуже сильно постять українські ЗМІ, не знаю чому, але ну не будемо з цим розбиратися, залишимо це медійним експертам. Навіть він казав нещодавно, що ну в кращому випадку для Росії, якщо б тоді все сталося, це там політична зміна керівництва і відтворення союзної держави. Тобто він про це теж сказав, розумієш? Тобто водночасно в 2022 році вони почали військову агресію проти України з однією метою зміни політичного керівництва і приєднання її до союзної держави фактично створення такої посади генерального секретаря, на яку б зміг піднятися Путін. І все. Готові вони ці території втратити чи ні? Ну, я тобі так хочу сказати, це моя окрема така суб'єктивна думка і бачення. Я так розумію, що певним групам в Кремлі їм необхідно прибрати Путіна. Да, прибрати Путіна, а втратять вони території чи не втратять, їм байдуже. Ну, дивись,
Дивись на те, як вони проводять військову агресію. Вони нищать міста, їм байдуже на ці міста, їм байдуже на ці території, їм байдуже на цих людей. Навіть коли був контрнаступ, вони побігли. Їм байдуже. Їм головне – це влада всередині Російської Федерації. Але тут, ну, розумієш, ситуація повернулася таким чином, що якщо зараз вони просто там поставлять на паузу, не будуть там проводити в цей місяць ці референдуми, там колаборанти біжуть, там народ бунтує в Російській Федерації, то там питання постане зміни диктаторського режиму насильницьким шляхом всередині Російської Федерації. Ну, я маю на увазі якийсь там підковірний переворот або ще щось. Тому що подивись навіть на то, як себе Кадиров поводять, як інші поводять. А це ж тільки те, що ми бачимо з тобою звідси, на загал. А давай так, ну, тобто це ж диму без вогню не буває, що там коїться на містах, що там коїться всередині, скажімо, там, ну, адміністрації президента Російської Федерації, там ще ті інтригани сидять. І тому там процеси в них дуже серйозні, і вони таким чином, зараз же дивіться, вони сьогодні прийняли ці поправки в кримінальний кодекс Російської Федерації по мобілізації, і вони будуть оголошувати мобілізацію там або часткову, скоріше за все, часткову всередині Російської Федерації, і вони будуть мобілізовувати цей протестний потенціал для того, щоб хоч якось зберегти ситуацію всередині Російської Федерації. Тому я впевнений, що ось ці дії, які зараз агресивні проводить Російська Федерація на сьогоднішній день в Україні, оці референдуми там з подальшою анексією, це змога зберегти той диктаторський режим, який є на сьогоднішній день в Російській Федерації, прибрати Путіна і щоб влада перейшла до іншої території. А те, що потім це буде деокуповано, не деокуповано, це вже для них завтра буде, а не сьогодні. Цікава версія, цікава. Ну, але це означає, що, наприклад, ну просто от наскільки швидко, як тобі здається, вони всю цю історію зроблять? Тобто вони все хочуть підвести до цієї ж самої сакральної дати 30 грудня, тобто сторіччя створення Радянського Союзу? Я думаю, так. Вони до цього йдуть, я думаю, в них часу вистачає. І там процеси в цій так званій союзній державі, вони вже запущені. У мене навіть є кілька документів, які там підтверджують там збільшення їхніх бюджетів. Розумієш, я теж до квітня 2022 року не знав про активну діяльність так званої союзної держави. Але коли приїхав туди Дмитро Мезенцев, ну нам дав, мені передали фамілію, що приїхав такий чиновник, там він зустрічається. Ми почали їх пробувати, дивитися, потім вивчати діяльність цієї союзної держави. І ми побачили, що в 2021 році, наприкінці, в 2022, вона дуже активна. Ну, почала активізовуватися, і зараз же ж там фактично Лукашенко керує цією союзною державою, він є головою за цими документами, є Лукашенко головою. Ось, і вони почали там модернізовуватися, там почали збільшувати штат, збільшувати бюджети, видавати кошти окупаційним адміністраціям Російської Федерації тут, тобто, розумієш, почала поступова інтеграція. Я думаю, що на сьогоднішній день ці процеси посилені, і так вони ось до цієї дати 30 грудня намагаються це встигнути зробити. А в 2023 році, ну, відповідно на наступний рік, вони будуть планувати, напевно, транзит влади, тому що політичні, ну, там, аналітики, ну, політологи там з Казахстану, з Російської Федерації, вони ж про це кажуть, і навіть кажуть про те, що вони, Кремль, буде намагатися втягнути в цю союзну державу ще й інші країни, ну, наприклад, Арменію. Ага, я зрозумів. Скажи, будь ласка, ну от я все-таки, тобто дивись, по факту, ну давай ще раз спробуємо цю тему так проаналізувати. Що змінюється для Збройних сил України, для України? Окей, ну умовно кажучи, от оголошують, от Росія, ну що от все, приєднуємось до Російської Федерації, тра-та-та. При цьому це невизнані території абсолютно. Тобто по факту війна просто продовжиться, Збройні сили України як воювали, так і будуть воювати, і все? Чи щось, ну от, що ти, які ти зміни можеш побачити? Для Збройних сил України не зміниться нічого, окрім того, що пушечного м'яса буде з тієї сторони більше, тому що вони анексують ці території, почнуть примусову мобілізацію на тимчасово окуповані території вже зараз, хоча до цього вони казали місцевому населенню чоловічому там, ну, в Северодонецьку, Лисичанську, на ново окупованих територіях. Нікуди не виїжджайте, до 2023 року вас ніхто чіпати не буде. Тепер все зміниться, тобто вони будуть набирати примусово мобілізованих, да, і відправляти їх на смерть. Так, давай це так, єдиний... А скільки там людей? Ну, тобто, давай так. Ну, тобто, очевидно, що абсолютно більшість населення із Сєвєродонецьку, із Лисичанську, із Рубіжного, із Попасної, там і так далі, втекла.
То як ти там лишився? Ну там мало дуже людей. І це ж хіба це молоді чоловіки? Ну там, де чоловіки пережного віку. Ні, звичайно, але ж дивись, вони наразі ну, тобто не чураються ні ув'язненими, не хворими на туберкульоз, там не тим, у кого віч, ну ніким не чураються, всіх мобілізують. Так? Потім же ж почнеться такий заклик, розумієш, всередині Російської Федерації пропагандони почнуть казати: ось ми захопили нові території для того, щоб йти та воювати на нових кордонах Російської Федерації. Нам потрібні люди. На це гасло почнуть як тобі сказати, залучати нове пушечне м'ясо. А загалом я тобі так хочу сказати: розбиратися в голові хворих людей, ну це така собі історія, розумієш? Це ось хоча б по пазлам скласти те, що ми на сьогоднішній з тобою ну з тобою маємо на сьогоднішній день, да, і поступово розказати для Збройних сил України, для українського народу, для міжнародного співтовариства не зміниться нічого. Це територія України і крапка. Будемо їх деокуповувати. Іншого шляху у нас немає. Ми всі побачили. Для міжнародного співтовариства теж нічого не зміниться. Навпаки, буде ще один привід зробити там восьмий, дев'ятий, десятий пакет санкцій. Єдине прохання, щоб вони були якомога жорсткіше. Всі для середовища на пострадянському просторі, там Казахстану, Киргизстану, Таджикистану і іншим країнам, буде зрозуміло, що Кремль буде намагатися відтворити так званий Радянський Союз, і їм потрібно бути всім бути в безпеці, тому що на сьогоднішній день ніхто не застрахований від того, що частина якихось їх територій буде анексована. Наприклад, в Казахстані це північний Казахстан, де вони вже неодноразово намагалися з 91-го року цю територію політично дестабілізувати та анексувати. Зрозумів. Просто, ну, знову ж таки, ну, ми ще потім продовжимо цю розмову, але просто мені от що ще цікаво у тебе спитати. З твоєї точки зору, наскільки успішною, тобто, ну, щодо наших окупованих територій, це ясно, що по принципу, кого встигнуть захопити, того захоплять. З приводу так, ефективність такої мобілізації в Росії, наскільки багато буде бажаючих, з твоєї точки зору, піти повоювати за нововідтворений Радянський Союз? Та я вже зараз бачу, тобто там і правозахисники, які виїхали, але спілкуються з людьми з Російської Федерації. Я ж з багатьма спілкуюся, і вони кажуть, що ну люди невдоволені, вони не хочуть цього, вони не хочуть вмирати. Знаєш, одна справа, коли ти по телевізору там бачиш і там кричиш: да, це ми там за Росію там розтрощили Сєвєродонецьк і все. А інше питання, коли до тебе приходить військова комендатура і каже: ну ти ж по телевізору кричав, кричав, ну вперед, давайте там тепер так само будеш. Ти знаєш, ситуація докорінно зміниться, коли прийде перший ешелон груза 200, і коли будуть поховати не там, скажімо, не по 3-4 загиблих в місті Російської Федерації, а сотні, да, і в кожному місті. От тоді ця ситуація зміниться. Давай з тобою не забувати історію. Політичні кризи і в царській Росії, і в Радянському Союзі починалися після того, як імперія заходила у військові конфлікти і зазнавала невдачі. Та же русько-японська війна, той же 917 рік, той же Афганістан. Тому я думаю, що історія вона тут повторюється, і я сподіваюся. Ну, мене так запевнюють, да, політичні експерти. І я сам бачу по деяким процесам, тому що тепер уже ну маю досвід політичного аналізу, як слід потрібно аналізувати, да, що є вже предпосилки до того, що імперія потроху вмирає. Наше завдання це прискорити. Дай Бог. Ну що ж, це був Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Спробували проаналізувати оцю всю херню, яку зараз мутять російські колабораціоністи на українських територіях. Побачимось, почуємось, до зустрічі.